така система, що мусить мало качати. Змінений, не такий, як були. Пан Михайло вже не перший рік працює шкільним водієм. Сьогодні для чоловіка справжнє свято, адже відтепер на уроки дітвору возитиме з комфортом. Новий є новий, буде возити. Подивимося про ці роботи. Перед тим, як сісти за кермо, пройшов відповідний інструктаж, а Даринка з Ужгорода стала першою пасажиркою. Я думаю, що їм сподобається, бо тут затишно і комфортно. Нові автобуси прямо із заводу зустрічали на площі Народній в Ужгороді справжнім концертом. Раділи діти, а ще більше тішилися вчителі. Наше село має статус гірський. Протяжність нашого села складе біля 12,5 кілометрів. І ми дійсно потребуємо підвіз учнів, так як у нас є 120 учнів та вчителів, які мають підвозитись. І я радий, що програма «Шкільний автобус» працює, і живий приклад – це наш автобус. Одним із першочергових завдань – забезпечити село Березове власним шкільним автобусом – ставили на меті і депутати радикальної партії Хущини. Винесли питання на засідання районної сесії. Більше 80 кілометрів долає один автобус, тобто він практично не має змоги довести всіх людей. На сесії районної ради ми звернулися до відділу освіти, молоді та спорту Хуської районної ради. Хуської районної державної адміністрації звернулися до голови адміністрації Назара Івановича Павлія, який посприяв цьому питанню вирішення цих всіх процедурних питань, щоб саме в цьому цей автобус був саме в Березово. Дякуючи всім і депутатам обласних рад, які прийняли і перейнялися цією проблемою в селі Березово, особливо Мирославу Золотовичу Білецькому, який посприяв і все ж таки був виділений автобус саме в це село. Потреба закладів у транспорті – питання актуальне не тільки на Хущині, кажуть освітяни. Свого часу автобуси були змушені передати в зону АТО. Відтак, щокварталу намагаються передати транспорт. З того часу, як діє програма «Шкільний автобус», у нас у області нараховується 202 транспортних засобів. Нам вдалося придбати 11 транспортних засобів. Разом з тим, це не та кількість автобусів, яка дозволить забезпечити в повному обсязі підвезення дітей сільської місцевості. Понад 14 мільйонів з державного бюджету та 6 мільйонів з бюджету області витратили на закупівлю автобусів. Ключі вручили представникам навчальних закладів області. А передали автобуси цього разу 11 колективам. Вільхівська школа 1-3 ступенів. Це вам компенсація за підтоплення. Частково. Після передачі транспортних засобів водії мали нагоду і випробувати їх. Зокрема, поїздили по Ужгороду, а тільки згодом відправилися на місця.